Харків, як відомо, культурний, науковий та освітній центр України. Як вплинула війна на ці сфери? Які подальші перспективи? Як переживає наукова і культурна спільнота сучасні виклики? Про це та інше говоримо у новому проєкті «Перспективи», у якому плануємо синтезувати розмову про культуру, науку і освіту. Вітаю! Це проєкт «Перспективи». Сьогоднішній гість нашої програми – проректор Харківського національного університету імені Каразіна Анатолій Бабичев. Анатолій Бабичев народився 1 липня 1980 року у Харкові. У 2002 році закінчив Харківський національний університет імені Каразіна – механіко-математичний факультет. У 2005-му закінчив Харківський національний економічний університет – магістратуру державної служби. У 2002-2006 роках працював на різних посадах у Головному управлінні освіти і науки Харківської облдержадміністрації. У 2002-2009 роках працював у Харківській обласній державній адміністрації на посаді помічника заступника голови облдержадміністрації з гуманітарних питань. Одночасно з цим продовжував викладацьку діяльність. У 2009-2010 роках обіймав посаду начальника управління у справах сім'ї та молоді Харківської облдержадміністрації. У 2014-2016 роках директор департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації. У 2016-2019 роках заступник голови Харківської обласної державної адміністрації. З грудня 2019 року до сьогодні проректор із науково-педагогічної роботи Харківського національного університету імені Каразіна, кандидат наук з державного управління, заслужений працівник освіти України, відмінник освіти України. Останнім часом це дуже багато рейтингів, і один із рейтингів дав це нашому університету дуже велику позицію, дуже гарну позицію з точки зрення зору того в рейтингі вищів. Розкажіть, будь ласка, чи трошки подробніше про це. Ну, насправді, дуже цікаве питання, тому що рейтинги, з одної сторони, це формальність, а з іншої сторони, вони багато чого дають, в тому числі і університету, і студентам, і науковцям, які працюють в університеті. Тому, ну, я хочу сказати, почати про ті дуже відомі рейтинги, британські, зокрема, рейтинги QS, в якому наш університет, Харківський національний університет імені Каразіна, був першим серед українських університетів протягом десятиліття. Да? Минулого року, на жаль, через війну, нас трохи обійшов Київський університет Шевченко, але разом з тим, ми один з тих небагатьох університетів, які залишаються в когорті найкращих університетів світу. Сьогодні з'являються багато нових рейтингів, перспективних рейтингів, тому що зазвичай традиційно на перших місцях завжди були американські, європейські університети, трохи азіатських університетів. Сьогодні з'являються нові рейтинги, азіатські, турецькі рейтинги, які, грубо кажучи, з трохи іншим підходом оцінюють діяльність університету. І так, один з молодих, цікавих, але дуже прогресивних турецьких рейтингів дав нам дуже серйозну позицію. І, чесно кажучи, це для нас також невеличкий стимул розвитку. І два слова. Для чого рейтинги взагалі? Якщо ти шукаєш міжнародних партнерів, якщо ти шукаєш міжнародні проєкти, міжнародні гранти, то твій партнер, якого ти знаходиш, перше, що дивиться? Рейтинг університету, в якому ти працюєш. Якщо університету в рейтингу немає, то шанс отримати певний проєкт або грант є не дуже великим. Це можливо, але це багато складнощів. Коли наш Харківський університет імені Каразіна відкриваєш будь-який рейтинг, і він в топі світових університетів, то, звичайно, всі одразу хочуть укласти якийсь договор, партнерські стосунки і, звичайно, заохочувати наших науковців для співпраці. Тому це вигідно всім, в тому числі і студентам, які мають наш університетський диплом, які отримують після завершення навчання диплом. З цим дипломом можна знайти роботу в будь-якому закладі, в будь-якій країні світу, тому що університет, звичайно, є в топі. І диплом, по суті, визнається в будь-якій країні світу.
За даними турецького рейтингу High Education Ranking, цього року університет імені Каразіна посів перше місце серед 15 українських університетів та друге місце в загальному рейтингу. До рейтингу увійшли 303 заклади вищої освіти з Грузії, Молдови, Німеччини, Саудівської Аравії, Словенії, Туреччини, Угорщини та інших країн. Рейтинг оцінює університети за 25 критеріями, серед яких науково-дослідна робота, інтернаціоналізація, академічна свобода, сталий розвиток. Ну, і ми разом всі пишаємося тим, що дійсно наш Харківський університет є в такому топі. Ну, а зараз про війну, про те, що дійсно це для нас, нас більше за все турбує. Ми знаємо, що у Харківського університету, імені Каразінського університету є дуже великі матеріальні втрати. Ну, навіть таким вже символом цього агресії став наш факультет, економічний факультет. Це дуже багато руйнувань пройшло в інших спорудах університету. Ну, скажіть, будь ласка, матеріальні це і нематеріальні втрати в університеті, як ви з ними пораєтесь в цей час? Тому що дійсно зараз все це дуже важко, але то, що є це саме в університеті, ви сам на сам з цими проблемами, чи це є якась допомога міста, це держави? Дуже важливе, дуже непросте питання. Університет втратив або пошкоджено майже 25% всього майна, яке було закріплено за університетом. 25% – це цілі комплекси. Ви згадали економічний факультет, є ще фізико-технічний факультет, є спортивний комплекс університету, є декілька гуртожитків, які зазнали руйнувань, є будівля Інституту державного управління, яка частково була зруйнована, і насправді таких пошкоджень було дуже багато. Більше з них – це весна 2022 року. Це була така розпач і адміністрації університету, і у науковців про те, що університет руйнується. До нас прийшла думка, і дуже правильна думка, що університет – це не будівлі. Да? Це люди, це науковці, це викладачі, це наші студенти, це наш персонал, який працює і навчається в університеті. І це дало нам поштовх не зупинятися, а навпаки розвиватися. Тому сьогодні під час війни, де більшість процесів все ж таки відбувається онлайн, хоча є і очна частина, і студентів ми завжди раді бачити в університеті, то, в принципі, майно сьогодні не відіграє ту основну роль для забезпечення освітньої та наукової діяльності. І того, що у нас є, його вистачає. Звичайно, проблеми були і з основними корпусами, тому що поруч були певні прильоти, певні руйнування, велика кількість вікон, дах, система життєдіяльності, теплозабезпечення, водопостачання також зазнавало певних руйнувань. Тому ми це все намагаємося приводити до ладу. Університет не працює, він не зупинився, він розвивається. У нас є зовсім нових багато і проєктів, і ідей, і напрямів діяльності. А матеріальну базу ми, звичайно, намагаємося і зберегти, і оновити. Тому ми не сам на сам. Звичайно, дуже багато працює і університет, дуже багато наших і випускників, і друзів університету допомагають університетові через Каразінський фонд відновлення університету. Не стоїть поза проблем і наша держава, адже частина коштів, в тому числі і на відновлення вікон, була виділена Міністерством освіти і науки України. Благодійні фонди допомагають, область, місто на своєму рівні також надають певну допомогу в організації роботи, в забезпеченні. І ті ж самі, хочу згадати, за сприянням влади ми отримували генератори. Ну, тобто певна кількість допомоги є. Ну і, звичайно, наші міжнародні партнери, хочу сьогодні відзначити і посольство Німеччини в Україні. Після прильоту 2 січня за декілька днів пан посол приїхав до університету, подивився. Компанія IHAU вже зробила
встановила своє вікна на черзі фонд німецький державний JZ, який сьогодні проводить тендер, і також біля 500 вікон буде встановлено за їх допомоги. Також дуже різні фонди, хочу сказати, тут і шведи, і англійці, і канадійці спільними зусиллями надають, звичайно, допомоги. Ну і наші певні почесні доктори також допомагають, ну, грубо кажучи, назвати це Каразінська спільнота друзів університету. Тому університет не сам на сам, і ми дійсно, завжди не вистачає, але дуже серйозну допомогу ми отримуємо майже щодня. А от скажіть, будь ласка, ми ж розуміємо, що університет, це, по-перше, це люди, це викладачі, це професура, це студенти. Як зараз ситуація, перш за все, з професорсько-викладацьким складом? Як у вас вирішити ці проблеми? Тому що ми знаємо, що дуже багато людей із Харкова виїхало. Як у вас з цим ситуація? Не будемо не казати, що у нас все дуже все супер, але у нас все досить непогано і досить цікаво. Да? Тому що я дуже багато читав і чув, що багато викладачів, професури в інших університетах виїхали за кордон, їх звільнили за те, що вони там поїхали за кордон і так далі. У нас ситуація такої не спостерігається, у нас дійсно певна частина і викладачів, і професури, і науковців виїхали за кордон, багато хтось з них і там сьогодні і знаходиться, але оця каразінська корпоративність, каразінський дух, він працює, тому що ті, хто поїхали, майже ніхто не звільнився з університету. Сьогодні вони проводять заняття, лекції для наших студентів в форматі онлайн. У кого є можливість, зорганізовують практичні заняття, стажування, семінари за кордоном, там, де вони знаходяться. І насправді дуже багато наукових досліджень завдяки тому, що наші викладачі сьогодні десь в провідних центрах світу знаходяться наукових, вони там продовжують на їх матеріально-технічній базі ті дослідження, теоретична частина, яка розроблялася у нас. І це є бонуси для університету, це також рейтинги, це також публікації з використанням, скажімо так, найсучаснішого обладнання, яке існує. Більш того, в університету з'явилося багато, вже казав, нових цікавих наукових проєктів завдяки новим колабораціям. Це саме наші посланці університету, грубо кажучи, знаходячись в інших країнах, шукають нових партнерів і нові проєкти. І воно, в принципі, працює. Тому, на жаль, а може на щастя, частина професури не в Харкові знаходиться, але завдяки тому, що вони активно працюють і не полишають університет, і продовжують працювати в університеті, з'являються досить багато чого нового, що дозволяє і університету розвиватися, і збагачувати і освіту, і науку цілої нашої України. А студентство? Це, ми ж знаємо, що Харків – це студентське місто, це символічно, це для нас було дуже багато студентів. Як зараз ви бачите цю проблему? Саме головне, які це так тренди, які це там перспективи у нас з цим? Насправді це дуже серйозна проблема, і держава, і місцеві органи влади повинні про це думати. Я розумію, що вони про це думають, але, на жаль, дієвих механізмів це перемога у війні може лише змінити ситуацію. Так, певна частина наших студентів знаходиться за кордоном, поза межами Харківської області. Деякі, ви знаєте, чули, у нас є освітні хаби, очні хаби за кордоном, зокрема в Німеччині, в місті Мюнхен, де ті студенти, які як вимушені переселенці, да, перебувають, вони очно навчаються, де в них повністю забезпечений очний процес. Тому частина студентів, ну, скажімо так, майже 40% знаходяться поза межами Харківського регіону. Хтось зі студентів має можливість приходити до університету і отримувати якісь практичні компетенції, приймати участь в івентах, хтось, на жаль, може мати лише дистанційну форму навчання. Чи які є перспективи? Ну, ви правильно сказали, Харків завжди був
студентською молодіжною столицею України та Східної Європи, один з найбільших освітніх центрів Східної Європи, з велетенською кількістю закладів вищої освіти, дуже різноманітних, дуже цікавих. По факту, це був перше місто в Україні за кількістю студентів і університетів. Ситуація змінюється. Я хочу сказати, що по університету у нас завжди було 35-40% абітурієнтів і студентів з Харківської області. Інші студенти приїжджали на навчання з Донецької, Луганської області, з Автономної Республіки Крим, Запорізька, Херсонська, Дніпропетровська, Сумська, Полтавська область. Ну, з переліченою географією ви розумієте, що більшість регіонів там ведуться активні бойові дії або території знаходяться під окупацією. Тому наша географія змінюється. І, на жаль, працювати лише для харків'ян – це дуже важко університету, не так кількість студентів, а відповідно, якщо зменшується кількість студентів, то зменшується і навантаження на викладачів, і може постати гостре питання щодо забезпечення роботою наших викладачів. Тому сьогодні, на жаль, сказати, що ми будемо збільшувати контингент студентів, це дуже важливе питання, але ми над цим працюємо. І я впевнений, що в університеті завжди будуть студенти, які будуть радо приходити до аудиторії, займатися наукою, робити якісь нові впровадження, відкриття, ну і, звичайно, прославляти Україну і місто Харків за межами нашої країни. За даними на вересень 2023 року, за кількістю студентів, Харків посідає друге місце в Україні після Києва. Загалом у Харкові навчається близько 11% усіх студентів країни. Про це повідомила народна депутатка України Юлія Гришина. Мер Харкова Ігор Терехов зауважив, що до початку повномасштабного вторгнення у місті навчалося близько 300 тисяч студентів з України та інших держав світу. Антон Валерійович, ми з вами ще до війни дуже багато спілкувалися на це таку чутливу для вас і для мене тему того, що стосується так званої тріади, як ми називаємо, важливою для будь-якого високорозвинутої держави. А саме це питання того, що в такій державі мають бути взагалі фундаментальна наука, класичні університети і академічна культура. І це турбота, перш за все, держави, тому що ці речі, вони не мають бути прибутковими, високоприбутковими, тільки частково, мають підтримувати державою. І зараз під час війни ми розуміємо, що ця ситуація дуже-дуже важка, складна. Як ви бачите, роль держави саме в підтримці цих трьох напрямків, найбільш важливих, саме для Харківщини, яка є дійсно таким індикатором цієї частини нашого загальноукраїнського життя? Ігор Георгійович, я не можу сказати ні, тому що лише так, тому що ви знаєте мої думки, тому що культура, мистецтво, освіта і наука, насправді вони йдуть поряд. Якщо ми хочемо бути завжди переможцями, то ми повинні бути високорозвиненими, як ви сказали, високоінтелектуальними громадянами. Це, можливо, лише забезпечуєш підхід не лише освітній і науковий, а, звичайно, культурно-мистецький. Без цього не буде майбутнього у нашої нації, не буде майбутнього у нашої країни. Тому, звичайно, це місія, яка повинна забезпечувати хоча б частково держава. Без цього не буде. Коли ми кажемо про Харків, я згадав про найбільший центр освіти і науки країни та й Східної Європи. Ну, це ж ще й найбільший центр культури і мистецтва, з неймовірною кількістю театрів, філармоній, всі театри, всі мистецькі установи, вони з великою історією, з традиціями, зі здобутками. Я згадую доковідні часи, згадую наше студентство, яке хтось хотів, хтось не хотів, але завжди ми йшли до театру для того, щоб подивитися
якусь виставу. Багато хто приїжджав з різних регіонів України, які жодного разу в театрі не були. Да, хтось сказав, чого ви заставляєте ходити по театрах. Ми не заставляли, ми спонукували. І насправді багато хто, прийшовши один раз в театр, після цього зрозумів, що це. І вони почали відвідувати і вистави, і так далі. Сьогодні, звичайно, важка ситуація в країні, в місті Харкові. Але для того, щоб займатися наукою, треба чимось збагачуватися і надихатися. І, на мою думку, саме мистецтво повинно надихати і науковців, і освітян працювати. І наповнювати своїх вихованців цим. Адже ковід почав, да, війна це продовжує, наші сьогоднішні школярі багато чого не можуть отримати, тому що онлайн-навчання – це відсутність можливості прямих комунікацій, можливість соціалізації. Минулого тижня зустрічався зі студентами Інституту державного управління, задали питання, що треба вчити. Я кажу, вміти спілкуватися. Да? Онлайн – це все добре. І сьогодні багато що вирішується онлайном. Але комунікація і соціалізація – це все-таки одні з головних елементів, в тому числі для кар'єри. І мистецтво разом з компонентами освіти і науки це дає. І я впевнений, що насправді вони пов'язані. Ми знаємо приклади багатьох вчених, які були прекрасними митцями, ну і, звичайно, навпаки. Коли все це поєднується, людина дуже є різносторонньою. Я впевнений, що і наші театри вже незабаром будуть повні глядачів, що нам є що показати, є що розказати. І Харків, принаймні, стане центром, який він був, щоб сюди приїжджали з інших регіонів і навчатися, і займатися наукою, ну і, звичайно, відвідувати наші мистецькі установи. Ну і про науку, от ви сказали про науку, скажіть, будь ласка, зараз, ну дійсно, це дуже важкі часи, це, якщо це частково, це там питання, пов'язане з навчанням, можна перевести в онлайн, то ну важко собі це уявити, щоб науку можна було б це робити онлайн. Ну, окрім спілкування, дійсно, конференції, це спілкування, обмін це інформацією, але сама наука все ж таки робиться на місцях. Казанський університет – це один із величезних наукових, саме наукових центрів. Тому скажіть, будь ласка, як ця сторона вашої діяльності зараз розвивається, як ви живемо, тому що це дуже важливо для Харкова. Живемо, працюємо і займаємося наукою. Це і взагалі, тому що ми ж розуміємо, що і фундаментальне, і дуже багато прикладних це питань, які вирішуються. Так. І, мабуть, я розумію, що і військові зараз проблеми зараз вирішуються. Однозначно. Було розуміння, а зараз воно ще більше прийшло у всіх, да, нарешті, те, що без прикладних, природничих наук взагалі неможливий розвиток і забезпечення обороноздатності нашої країни. Тому наука, звичайно, може бути десь теоретичною. Ну, соціально-гуманітарні напрями, в принципі, можуть проводити дослідження, да, там і опитування соціологічні, і так далі, і проводити конференцію. Але напрям і математики, і природничників, фізиків, хіміків, біологів він неможливий без практичної складової. Неможливий він і у медицині, і у археології. Ну, багато чого можна згадувати. Я вже трошки сказав про це одну з частин, що частина наших науковців сьогодні знаходиться за межами України, де вона має доступ до найбільш інноваційного обладнання в сучасних центрах розвитку науки, де також проводить дослідження. І це нам дуже багато сьогодні додає і допомагає університету в науковій діяльності. Наші лабораторії повні людей, і вони працюють. Частину нам вдалося зорганізувати в безпечних середовищах, частина працює на інших, скажімо так, локаціях і базах, зокрема, на базах інститутів, академічних інститутів Національної академії наук України. Тому робота кипить. Більш того, можу сказати, що і магістри, і аспіранти, які пишуть свої роботи, проводять дослідження, мають доступ до цих університетських лабораторіях, де, в
впроваджують, досліджують і, звичайно, проводять свої наукові роботи. Тому університет не повністю онлайн. Університет має можливість певної кількості осіб для того, щоб вони приходили на роботу і проводили дослідження. Більш того, у біологів є процеси, які відбуваються цілодобово дослідження, да, які повинно постійно бути енергозабезпечення, повинно бути температурний режим. І нам все це дуже важко, але завдяки науковцям вдається це продовжувати, впроваджувати і так далі. Тому хочу сказати, що наука працює, наука активно працює, наука працює в практичній складовій. І, як на мене, ось вийшов рейтинг публікацій Скопусу за минулий рік. Харківський університет імені Каразіна продовжує займати почесне друге місце наукових досліджень. Це Скопуси найбільш, скажімо так, рейтингові наукові публікації. Ми підсилили свій рівень і навіть збільшили показники. Це означає, що ті дослідження, які ми проводимо і викладаємо в статті, участь в конференції, воно дійсно оцінюється і є певний результат. Дякую. Ну, ще про науку, але трошки з іншого боку, з точки зору того, що це у вас є дуже великий досвід як держслужбовця, як людина, яка займалася дуже багато практичною і теоретичною проблемою держуправління. Тобто ви є кандидатом з держуправління і знаєте це і наукову, і практичну частину цього питання. От скажіть, будь ласка, під час війни проблеми держуправління, вони потребують саме наукових якихось додаткових підходів, змін, і щоб це дійсно впливало на прийняття таких досить конкретних рішень на рівні і держави, і, мабуть, місцевого самоуправління. Дуже серйозне питання і дуже важливе питання для цілої країни і для Харківського регіону. Тому дуже влучне питання, шановний Георгій Юрійович. Хочу сказати, що так, потребує. І найголовніше, перше питання – це взагалі-то наявність державних службовців, які можуть забезпечувати функції держави. І я почну з окупованих, по-перше, територій, а по-друге, зі звільнених територій. Багато хто на територіях, які були окуповані, покинув цю територію, вони були вимушені переселенцями. Сьогодні, після звільнення, багато хто не повертається, да, на тим території, на якій ми до цього працювали і жили. Частина службовців, на жаль, співпрацювали з окупантом. І це є питання, і, звичайно, їх ніхто ніколи не допустить до питань державного управління чи роботи на нашу країну. Загалом хочу сказати, ми зараз активно університет співпрацює, зокрема, Інститут державного управління з постійним представництвом Автономної Республіки Крим в Києві, да, там взагалі питання стоїть, бо не залишилось взагалі чиновників, які найближчим часом після звільнення Криму можуть зайти за територію і виконувати функції держави. Це найбільш гостре питання, те ж саме Донецька і Луганська область, але це питання гостре для Харківської області. Я би взагалі визначив би, мабуть, крім державних службовців управління, ще категорії вчителів, медиків і соціальних працівників. Це те, що повинна забезпечити держава на цих територіях. І цих людей сьогодні немає. Тому завдання нас – це, по-перше, підготувати таких людей, які зможуть працювати і зможуть забезпечувати виконання функцій держави на цих територіях. Ну і, звичайно, ви згадали про науку, звичайно, так. Тому що те, що було до війни, те, що є сьогодні, це зовсім різні підходи. Я б згадав, крім вирішення нагальних проблем громад і територій місцевого населення, це обов'язковість володіння, скажімо так, міжнародної тематики, адже вся та політика, яка відбувається в нашому країні, в тому числі і держава,
державна політика, вона йде через призму міжнародних відносин. Адже, ну, по-перше, економіка не дуже працює на сьогоднішній день. По-друге, от такі території, про які ми згадували, на жаль, зазнали втрат щодо промисловості, сільського господарства, питання розмінування території, екологічні питання, це є в комплексі. Да? Це програми відновлення тих чи інших територій. Воно полягає в тому числі і просторовий, скажімо так, дизайн території. Це нові знання і компетенції, яких раніше або не надавалося зовсім, або надавалося в зовсім іншому форматі нашим державним службовцям. І тут взагалі-то повинна з'являтися наука. Наука, зокрема, управління змінами публічному, в державному управлінню, тому що управління відновленням, скажімо так, тут дуже багато нових цікавих тематик з'являється. Дуже окреме питання – це у нас, до речі, нещодавно відбувся такий собі круглий стіл щодо колаборантів і взагалі-то колаборації, щодо роботи з тими людьми, які були під окупацією, під їх настроями. Тут питання і медичні, і психологічні, дуже багато. Це дуже серйозна міждисциплінарна програма. Да? Ну, грубо кажучи, я згадав Крим. Зайдемо ми в Крим після звільнення. Да, більшість населення залишиться. Яким чином вони мали відносини з окупантом, чи вони на нього працювали, якщо люди працювали в якихось державних організаціях. Тобто це дуже низка питань, на яких сьогодні на всі питання немає відповіді. Тому наука тут повинна бути і дослідження повинні бути, щоб ми дійсно зробили правильний вибір і правильний рух для відновлення і розвитку нашої країни. Дякую. Ну і нарешті переходимо до культури. Так. Це, да. Ми знаємо, що це Карасинський університет є дійсно це ще й осередком культури, і чому осередком безпосереднім, тому що це дуже багато виставок, дуже багато заходів, яких пов'язані культури. Ви дуже активно приймаєте участь це, в заходах, які це ми проводимо, інші культурні заходи. Це. Розкажіть, будь ласка, більш так конкретніше, що зараз робиться, які плани це і взагалі. Взагалі, як вам треба це, в цьому напрямку допомагати, мабуть, ви впораєтесь самі. Ну, я хочу, по-перше, подякувати вас особисто і вашому обличчі увесь Національний театр опери і балету імені Лисенка за те, що наші надійні друзі і партнери, які завжди поруч з нами, да, яких ми запрошуємо до університету. Ми дуже часті гості на всіх івентах, скажімо так, театру. Це продовження того комунікації між освітою, наукою і культурою, тому що ми вважаємо, що ми повинні також своїм науковцям, студентам давати цей культурний аспект. Сталося так, що сталося, почалася війна, наш Ярмілівцен, центр сучасного мистецтва, знаходиться, грубо кажучи, в підвальному приміщенні. І це один з перших таких підвалів, який був задіяний. Ну, в перші тижні війни взагалі там зібралися художники, які були у Харкові. Вони там жили, тому що вдома було небезпечно. Тому це таке місце з бункеру, де жили люди, переросло в якийсь мистецький центр. Він і так був мистецьким центром, дуже відомим, але центром збільшого сучасного мистецтва, да, де свої роботи виставляли відомі художники, молоді, відомі художники і так далі. Але справа в тім, що місту необхідно було культурне життя, і воно знайшлося саме тут, тому що було, по-перше, безпечне середовище. Єрмілов-центр – це центр сучасного мистецтва у Харкові, відкритий у березні 2012 року. Названо на честь відомого харківського митця, представника українського авангарду Василя Єрмілова. Найбільший виставковий простір Харкова, Єрмілов-центр, репрезентує сучасні українські арт-процеси. Пріоритети центру – мистецький діалог з глядачем та міжнародна співпраця. Діяльність Єрмілов-центру – це кураторські проєкти, мистецькі резиденції, лекції та обговорення, перформанси, семінари, кіно, відеоінсталяції. Ну, таких дуже серйозних виставок у 22-23 році була обмаль, але якісь виступи, презентації книг, фестивалів було просто неймовірна кількість. Працював
наш медіахаб харківський пише рік війни саме там. Тому іноземні журналісти, всі, хто приїжджав, зустрічалися там. Ну, можу згадати і концерти, фестивалі за участю Святослава Вакарчука і Сергія Жадана. Ну, багато чогось, навіть зараз я не згадаю. Тому для університету це було щастя, насправді, да, що все мистецтво тут, в безпечному середовищі. Тому і наші співробітники, і студенти мали можливість залучатися до цього. Тому і запрошували оперний театр, який також допомагав нам, виступав. Тому це стало центром, ми це підтримували. Нам це, по-перше, ми розуміли, що хоч це і певне економічне навантаження, але тим не менш, все, що відбувалося, майже все, це було у нас. Тому і гості до нас приїжджали, і іноземні дипломати, і партнери, все було там. Тому університет став частинкою всього життя, яке в перші роки війни відбувалося в місті Харкові. Дякую. Ну і конкретніше ми згадали Сергія Жадана, а я знаю, що зараз починається якийсь великий проєкт саме з Сергієм Жаданом. Будь ласка, розкажіть більш детальніше про цей проєкт, тому що дуже цікаво нам, що це таке. Університет Сергій Жадан – це окрема історія. Я навіть не знаю, скільки років цієї історії. Ну, мабуть, за 10 точно, тому що з п'ятим Харковом зустріч зі студентами відбувається. Ще, ну, років 10 тому точно, а може ще і більше, да? Може і 15. Але так сталося, що у січні 22-го року, напередодні початку війни, можна сказати, да, Сергія Жадана було обрано почесним доктором нашого університету. І ми ті стосунки, які були, Сергій і ми їх, грубо кажучи, закріпили. І закріпили ті відносини. Тематика, насправді, у Сергія дуже цікава. Він дуже надихається і вивчає п'ятий Харків Юрія Шевельова, випускника, професора університету, почесного також доктора університету. Тому багато тих проєктів було саме пов'язане з Юрієм Шевельовим. Сергій Жадан став активним членом Каразінської спільноти. Я тут трохи зупинився, згадаю і благодійні його виступи, творчі вечори, зокрема в місті Люцерн, Швейцарія, який відбувався, і допомога на відновлення постраждалої центральної наукової бібліотеки в місті Харків і так далі. Тому нещодавно була зустріч Сергія Жадана з нашими студентами, дуже цікава, дуже насичена. Тому у нас багато ідей, багато проєктів, які ми реалізуємо і думаю, що будуть далі. Ну, в планах є створити невеличкий центр, назви поки що його офіційної немає, робоча назва Жадан-центр, да? Це такий мистецький літературний центр, де матимуть можливість і студенти, і учні, і молоді письменники, і літератори, і проводити певні конкурси, і вечори літературні, і так далі. Тому ми активно працюємо, поки що не можу сказати терміни, і коли це вийде, але я знаю, що воно вийде. Ну, ми впевнені, що вийде. Назначно, так. Ну, а останнє, нарешті, питання, воно це традиційно для нашої програми, тому що ми знаходимося зараз в оперному театрі, в театрі саме. І скажіть, будь ласка, якщо б у вас була нагода вибрати роль і зіграти її, яку б роль це ви вибрали б і зіграли б? Ну, дуже цікаве питання. Я, ну, дійсно, мабуть, це у мене прозвучало, обожнюю театри, я з дитинства їх відвідаю. Ну, тому я отримую задоволення. Я вже чекаю, коли ж ці всі наші великі зали Національної театру опери, балету імені Лисенко, інших драматичних театрів відкриються. Не знаю, і мені запам'яталась дуже класна опера. Я не знаю, скільки років тому це було. Я був на прем'єрі «Князь Ігор». Я пам'ятаю, чи 5, чи 6 годин це було. Дуже серйозно. Ну, от вона мені запам'яталась. Я, наскільки я пам'ятаю, там половецькі танці були, да? Це правильно, з цієї опери, да. І так далі. Ну, тому я можу багато чого обирати. Ну, там, не знаю. Ну, давайте «Князь Ігор». Непоганий, в принципі, персонаж, мені здається, був дуже цікавим. Так, да, це і навіть актуальний. Актуальним, в принципі, Мазепа.
також може бути. Я не знаю, чи є ця вистава. О, да, є, так, це там є певні нюанси, і що з одною, да, це, да, з другою, да, виставою, да, це, але це нюанси є всюди. Ми це розуміємо, але з точки зору цього досить. Не будемо поглиблюватись в історію. Все ж таки державно-героїчні такі ролі для вас. Для вас, да, були. Ну, все таки ви ж згадали, більш, що я був державним службовцем, да, і так далі. Дякую. Дякую, пане Анатолію. Нагадаю, сьогодні нашим гостем був Анатолій Бабичев, проректор Харківського Каразінського університету. Дякую. Дякую за запрошення і чудове спілкування в стінах театру.